снова на Александерплац. Ой, зима мне тут совсем не подобается. Холодно и непривітно. Зараз швиденько купила свої ботинки по скидкам. Рікелі, як вони там, дуже зручні. Взула і забула. Я вирішила, що їх візьму. Красні меди. Їдь. Зручніше, ніж туфлі. Ніяк не куплю. По скидкам. Щось, напевно, чуть-чуть браковані. Не хочеться купити на один день. Тамаріс. Тамаріс. Sie alleine hier zu Hause heute? Wenn nicht, ja, im Plenarsch ist in 38 endlich. Wir müssen nicht nehmen, wir müssen aber gerade, ne? Das hat eine Diktatur, und so вообще не могу. Мы ночью делали, то было мама тебе зубы забыла, натур, кожа, рекель, как он называется. Классно, тут небольшо, не знаю, с застежками, мы их дома выправим. Мама чизу, мне это уже подобается. Супер. Не надіяла, що їх так холодно буде зима. Десь треба ще моток ниток купити хороших, де зв'язати собі шапку. Бо щось я тут стала мерзну. Не знаю, що так сиро у них. Чого я мерзну без поняття. Але чую себе я сама. Я ще згодом. Чогось мені в ній холодно. Александерплац, колесо огляду, атракціони, ярмарка традиційна, все таке інше. Ось так от, трошки цікавіше. Ось так. Погодка, дорогі. Традиційно, то й ще скрізь. Смажені колбаски, хендмейд, ігри, натур, колесо огляду, картини. Подарунки, сувеніри для Різдва.
натуральный камин. Площади такие вот. Янтарь 3,36. Тут с янтарем плесень. Очень даже ничего. 75 евро. Ой, ну и дальше. У нас на бирканичке янтарь натуральный 5 евро. Кеш без дырочек, типа мне такой панель. И тут он такие чудовые. Вон брошечка сова за 20 евро. Супер. А вон тут на мастине. С орешки с янтарем. Чудово. Это дорого. Тоже на то. Шапки и сандалии. Ну ладно. Ну и там далее. Лицо выйти можно? Там выйдем. Шутенькое видно. Ярмарка на Александр Рездвяка, на Александр Плац. Вот тут шарфики, 100% там щусь. Все непонятно. Сувенирчики. Свечка. Иллюстрации, вернее. Колесо угляду. Угляду. Thank you.